Кримінальне провадження по звинуваченню за частиною 2 стаття 28, частина 3, 409 Кримінального кодексу України. Відповідно Зубкову Олександр Сергійович повідомив через стан свого здоров'я, він не зміг прибути на сьогоднішнє судове засідання. Прибув я у зв'язку з тим, що постановлено, який Зубков просив передати, що він наполягає про її долучення до обвинувального акту, як підтвердження того надання повноважень мені, бо прокурору в даному кримінальному провадженні. Прошу відмовити допуску Балакунця до справи. Шановний, я по-перше хочу відмітити, що я тут нічого не почув. У нас немає процесуального представника, у нас немає прокурора. Я не знаю, хто це такий. Ця людина не допущена до процесуального. Я не знаю, в цьому процесі ця людина не зазначена. Я нічого не почув, тому що ця людина не в рамках процесу виступала. Це якась людина надійшла сюди і щось нам розказала. У нас сьогодні фактично не явка прокурора. Немає поважних причин неявки. І було не допущено, скажімо, прокурора по постанові від 6 листопада 2015 року. На даний час іншої постанови, принаймні, нема, та сама постанова. Суд ухвалив. Оголосити в судовому засіданні, скажімо, перерву і вважати, що даний прокурор, скажімо, Балакунець, не приймає участі в даному кримінальному провадженні. В принципі, очевидно, чого перенеслось. Не з'явився державний обвинувач, прокурор Запорізької прокуратури, який представляє інтереси державного обвинувачення. Натомість з'явилась людина, яка була не допущена судом до участі в розгляді справи на минулому засіданні. Прийшов він без будь-яких підтверджуючих знову документів, апелював на, спирався на документ, який, на підставі якого його не допустили в минулому судовому засіданні. І очевидно, що рішення суду не то, що не допустити. Я ще здивований, що суд ще довго слухав, тому що він не є стороною зараз в справі, і він взагалі не може висловлювати якісь думки з приводу справи і так далі. Думаю, що ще добрий рік вона буде йти. Тривати, враховуючи таку явку прокурорів.